Небайдужі люди. За усіх часів вони були рушіями прогресу, ініціаторами прийняття доленосних рішень для свого народу та мотиваторами для тих, хто прагне змін на краще. Такі українці знаходяться у кожному місті, містечку або селі. Вони збирають однодумців та вголос говорять про наболіле. І головне – вимагають у влади реакції. Я розповім, де голос громади звучав останніми днями. Під будівлею Офісу президента у Києві відбулася акція під назвою «Півроку за ґратами. Де справедливість, пане президенте?». Незважаючи на дощ та зовсім не травневу холоднечу, близько 200 небайдужих прийшли під стіни установи. Люди вимагають від гаранта вплинути на слідство і звільнити з-під варти звинувачених у справі вбивства Павла Шеремета. Активісти впевнені – Андрій Антоненко, Юлія Кузьменко та Яна Дугар – невинні. А справа зшита, за їхніми словами, білими нитками. Про місце і час зустрічі організатори повідомили на своїх сторінках у соцмережах. У 19:00 давайте зустрінемося під Офісом президента. Нам треба там бути. Треба наблизити звільнення невинуватих. Убивць мають шукати, а не назначати. До зустрічі. Ми там будемо. Люди прийшли не з порожніми руками. Тримали плакати з написами «Політв'язні уже 164 дні», «Свободу лікарці Кузьменко», «Біла нитка досить шити». Також організатори акції озброїлись гучномовцями, через які доносили свої вимоги до президента. Пане президенте, це ваша політична відповідальність. За півроку слідства ви знайдемо нових жодних доказів. За півроку слідства лише спомоглися на те, що невинні люди знаходилися за ґратами. Тому ми вимагаємо сьогодні нарешті покласти цілому свавілю і нарешті звільнити на час слідства підозрюваних. Після гарячих промов усі присутні заспівали гімн України в підтримку звинувачених. Окрім словесної підтримки, небайдужі українці були готові підтримати звинувачених і матеріально. Адвокати підозрюваної у причетності до вбивства журналіста Павла Шеремета Яни Дугар повідомили, що змогли усього лише за 3 години зібрати 168 тисяч гривень, необхідних для застави за свою підзахисну. За їхніми словами, кошти перерахували на картку понад 500 людей. І саме завдяки цим небайдужим Дугар все ж вдалося звільнити під заставу. Кузьменко і Антоненко поки що у суді таку можливість не дали. Що ж стосується завершення акції під Офісом президента, то ні він особисто, ні його представники до людей так і не вийшли. Тож, простоявши під Офісом до пізньої ночі, втомлені люди розійшлися по домівках. Втім, як на мене, з маленькою, але все ж перемогою. І голос громади тут точно лунав недарма. Що цікаво, цей голос може звучати не тільки у традиційному значенні. Про віртуальний голос громади розповім у наступній історії. У Одесі небайдужі люди теж стали на захист тих, хто, на їхню думку, потерпає від несправедливості. Одесити об'єдналися у Фейсбуці, щоб підтримати звинуваченого у трагічній пожежі Одеського коледжу, в якій 4 грудня 2019 року загинуло 16 людей. Захищають вони поета та колишнього заступника директора коледжу Андрія Хаєцького. Спільноту у соцмережі створив екс-заступник Одеської облради Віталій Свічинський. Він звернувся до людей з такими словами. Хто не в курсі, Андрія Хаєцького заперли в СІЗО, намагаючись зробити його крайнім у справі по пожежі, яка сталася в коледжі економіки та права на Троїцькій. Андрій дійсно працював в коледжі, але звільнився за 2 тижні до пожежі та передав усі справи. У відповідь одесити почали писати десятки постів зі словами підтримки та обурення. Підтримую Андрія. Буду рад помочь. Сюр какой-то. Это как будто насмешка над здравым смыслом. Таке враження, що все, що коїться наразі, то якийсь страшний сон з цирком. Як довго всі будуть терпіти?
Загалом у мережі з'явилося майже півсотні постів з хештегом «Фрі Андрій Хаєцький» та сотні їхніх перепостів. Люди зверталися до керівництва Нацполіції в Одесі та відмічали їхніх представників у своїх дописах. Через кілька годин обговорень у соцмережі небайдужі прийняли рішення виходити на вулиці та вимагати справедливості традиційними способами. Зустріч в реалі назначили на кінець тижня. Що ж, а ми будемо слідкувати за розвитком цієї справи. Ну і наостанок про ще один сучасний спосіб боротися за свої права. Мова про електронні петиції. Одне з таких звернень зареєструвала в єдиній системі місцевих петицій вінничанка Юлія Людвинська. Читаємо. Пологові будинки у місті Вінниці забороняють проведення партнерських пологів, що в свою чергу є порушенням прав. Жодних рекомендацій щодо заборони проведення партнерських пологів від МОЗ чи ВООЗ нема. Прошу дозволити партнерські пологи. Під партнерськими пологами авторка має на увазі присутність когось із близьких під час процесу народження немовляти. Зазвичай автори електронних петицій розміщують на сторінках у соцмережах пост з проханням підтримати їхню пропозицію, а також просять про допомогу друзів, родичів та знайомих. Так вчинила і авторка цієї петиції. Тож на її, як на мене, досить незвичне електронне звернення майже одразу відреагувало 353 небайдужих вінничан. Для того, щоб вона потрапила на розгляд до адміністрації міста, необхідно 350 голосів. Отже, петиція набрала їхню необхідну кількість, а її авторка наблизилася до своєї мети. Що ж, як бачимо, голос громади потужний. І становлення громадянського суспільства важливе завжди. Але завжди варто пам'ятати, що ваші права закінчуються там, де починаються права інших.